Українська генпрокуратура зареєструвала 95 тисяч воєнних злочинів російських солдат, скоєних в Україні. Міжнародні зусилля з розслідування цих злочинів можна порівняти хіба що з розслідуваннями злочинів нацистів після Другої світової. Як, на вашу думку, виглядає досягнення справедливості для українців? Я гадаю, що процес розслідувань виглядає дуже добре. Після Другої світової ніколи в історії людства не було настільки всеохоплюючих та невпинних зусиль, аби розслідувати тяжкі злочини у такий короткий термін. Ми це бачимо у випадку України після лютого 22-го року. Я бачу відданість міжнародного співтовариства допомозі України у цьому, і ця допомога буде тривати роками. Якщо говорити конкретно про злочин агресії, США нещодавно підтримали створення однієї з версій міжнародного трибуналу для розслідування злочину агресії Росії. Ви працювали над створенням подібних трибуналів для колишньої Югославії, спеціального суду в Сьєра-Леоне, трибуналу в Камбоджі. Чи, на вашу думку, гібридний трибунал, який пропонують у США, найдієвіший? США запропонували інтернаціоналізований гібридний трибунал. Це означає, що українські суди отримуватимуть допомогу, аби створити цей інтернаціоналізований суд, аби судити за злочин агресії. Це дуже відрізняється від того, що багато з нас пропонували з лютого 22-го року. Йдеться про модель, базовану на досвіді С'єра-Леоне та Камбоджі. Те, що ми пропонували, і пропонували багато з моїх колег в академічних колах, і те, що деякі з урядів підтримують, зараз Генеральна асамблея ООН може прийняти резолюцію, яка дозволила б Генсеку ООН розробити угоду між урядом України та ООН, аби створити суд з юрисдикцією розслідувати та переслідувати злочин агресії. Перевага цього створення міжнародного суду та позбавлення Путіна та інших високопосадовців російського уряду та армії особистого імунітету. Так, це правда, що не може бути кримінально покарання, допоки суд не отримає варту над підозрюваними. А це може бути важко. Путін та його друзі залишатимуться в Росії. Вони будуть довго переховуватись в Росії, аби уникнути арешту. Але це ситуація, з якою нам вже доводилось стикатися багато разів. В кінці кінців ці люди втрачають владу. Подивіться на Мілошевича, подивіться на Чарльза Тейлора. Стосовно цього трибуналу на базі ООН, чи може Росія, як постійний член Радбез ООН, щось заподіяти проти створення подібного трибуналу? Насправді технічно ні, бо в Генасамблеї Росія не має права вето. Але те, що Росія може зробити, використовувати свій вплив. Тож справжній виклик Генасамблеї – забезпечити достатню перевагу в голосах, аби прийняти цю резолюцію, яка б започаткувала цей трибунал без впливу Росії, яка працюватиме проти цього голосування. Чи ви бачите якийсь консенсус серед західних партнерів України у питанні трибуналу? Важко сказати, тому що зараз такого консенсусу немає. Ніхто у групі семи не прийняв того, що пропонував український уряд – створити трибунал на базі Генасамблеї ООН. Це займе час, аби деякі країни групи семи це підтримали, будь то Німеччина, Франція, Італія, Японія чи Велика Британія. Хоча технічно група семи і не має голосувати на користь цього трибуналу. Можна прийняти це рішення голосуванням більшості Генасамблеї. Звичайно ж, було б краще, аби деякі з країн групи семи погодились би із пропозицією. А чому вони не погоджуються? Бо деякі з них бояться, що якби вони підтримали цю пропозицію, колись в майбутньому може бути якась ініціатива в ООН, аби створити подібний трибунал вже проти них. Наскільки ці страхи виправдані? Ні, я не думаю, що вони дуже реальні. Зокрема, стосовно України і Росії. Це питання настільки велике і безпрецедентне, що помилково було б навіть висувати такий аргумент. Почекайте, давайте не створювати цей трибунал, бо ми думаємо робити подібне в майбутньому та хочемо бути захищеними від наслідків. Та ви жартуєте? Яка з країн групи семи має хоч якесь фантастичне уявлення, що вона буде здійснювати зовнішню та військову політику таким чином, як Росія по відношенню до України? Це ж повністю нереалістично. Звичайно ж, ви досліджували тему війн на Балканах. Навіть через 30 років розслідування воєнних злочинів – одна з головних тем новин в балканських країнах. Чи очікуєте ви, що у випадку України ці розслідування можуть зайняти стільки ж часу? Я
Я не маю сумніву, що вони займуть десятиліття. Важливо, що технології значно розвинулись з 90-х років, тож розслідування буде інакшим, тому що доступні технології зараз дуже відмінні від тих, які були на Балканах. Краще, значно краще, ніж те, що було на Балканах. Це допоможе у розслідуваннях. Нещодавно українська влада заявила, що російські сили заклали вибухівку на атомній електростанції в Запоріжжі. З точки зору воєнних злочинів, якщо Росія піде на цей крок, це буде вперше в історії людства, коли хтось свідомо підриває атомну електростанцію. Яку реакцію світової спільноти на це ви можете очікувати? Була б дуже сильна відповідь і обурення. Думаю, це можна було б порівняти із зруйнуванням дамби. Обидва випадки – дуже сильна атака на навколишнє середовище. В одному випадку – повінь, в іншому випадку – радіацію. І йдеться про українське навколишнє середовище, яке вже постраждало десятки років тому від Чорнобильської катастрофи. Думаю, буде міжнародне обурення. Також це може зміцнити рішучість країн НАТО продовжувати підтримувати Україну в її війні проти російської агресії. Ви вже говорили про ордер Міжнародного кримінального суду на арешт Путіна. Напередодні саміту БРІКС в Південно-Африканській Республіці питання постає гостро. Чи ігноруватимуть країни-члени Міжнародного кримінального суду цей ордер? Якщо уявити, що Південна Африка запрошує Путіна відвідати свою територію, взяти участь у зустрічі БРІКС у серпні 2023 року разом з іншими країнами БРІКС, чи сидітимуть вони за тим самим столом? Чи їстимуть разом з паном Путіним на цих зустрічах? Чи будуть фотографуватися з ним? Чи буде це робити Бразилія, яка є країною-членом Міжнародного кримінального суду? Чи буде їм комфортно знаходитись в одній кімнаті переговорів разом із Путіним у Південній Африці? Це було б ударом по цих двох країнах – Південній Африці і Бразилії. Було б неймовірно, якби вони провели 2 чи 3 дні в тій самій кімнаті, що і містер Путін. Їх би фотографували з обвинуваченим воєнним злочинцем, тому що Путін є обвинуваченим воєнним злочинцем. Саме так ми мусимо називати когось, проти кого висунули обвинувачення. Я би сказав, пане Путіне, використовуйте Zoom. You are welcome to zoom in to these meetings.